Колона зараз буде рухатися в мою сторону, і, власне, вони єдині, хто тимчасово розташується по цю сторону площі. Давайте їм поаплодуємо, не зважаючи на те, що 2020 рік був важким, на 10 Мартина згадується те хороше, що в ньому було. 20-й рік був дуже сюрпризний рік, але однак колона підходить до мене і розташовується по цій частині площі.